Партія «Батьківщина» зареєструвала у Верховній Раді постанову про скасування законів, прийнятих вчора в парламенті, про особливий статус деяких районів Донбасу та амністію. За словами лідера партії Юлії Тимошенко, ці закони зраджують національні інтереси України. Зокрема, в законі про особливий статус не визначені чіткі кордони районів з особливим статусом, а отже терористи продовжуватимуть захоплювати нові регіони. Окрім того, в разі виборів на Сході до влади можуть прийти ті ж самі проросійські найманці, які лобіюватимуть інтереси Кремля. Окрім того, Юлія Тимошенко підозрює, що парламент не міг зібрати достатньої кількості голосів за ці два закони, а отже голосування було сфальсифікованим. Тим більше, що жоден депутат від партії «Батьківщина» за це не голосував. Тому тимошенківці звернуться і до Конституційного суду. Але головний крок просять зробити президента України – ветувати закони. Ми не погодимося з тим, щоб віддати частину Донбасу під протекторат Росії. Ще не запізно повернутися на проукраїнські патріотичні позиції і накласти вето на обидва закони, враховуючи те, що після прийняття цих законів ніякого миру не наступило.